Гаджет – це є гаджет. Інтернет є інтернет. Книга є книга. Вона є, була і буде. Наприкінці квітня вже 25 років поспіль відзначають Всесвітній день книги і авторського права. Свято було засноване 1995 року Генеральною конференцією ЮНЕСКО. Символічно 23 квітня подію відзначили на Закарпатті у Воловецькій бібліотеці для дорослих. Навідались до установи святкової нагоди представники владних структур та органів місцевого самоврядування. І поцікавились, чим наразі живе культурний заклад. Працюємо із «Дія цифрова освіта». Знаєте, так само запровадили Міністерство «Дія цифрова освіта». 2020 рік знаменований дуже хорошою подією такою. Під час карантину Український культурний фонд, Міністерство культури оголосило грант цікавий «Культура в часи кризи». І наша бібліотека скористалася цим грантом. Ми не тратили часу, карантин був карантином, хтось на дистанційці був. Ми очищали фонд, робили внутрішню роботу і долучилися до цього фонду. Цей грант нам дав додаткових коштів 220 тисяч, якими ми скористувалися. І є результат. Ми закупили комп'ютери, принтери, планшети, нові меблі, дивани, стільці. На перший раз, що ми вважали, що потрібно. Завідувачка Воловецької бібліотеки для дорослих Надія Роман спростовує думку, що побутує останнім часом щодо недоцільності функціонування бібліотечних структур як таких. Адже це не просто будівля, наповнена книгами, які засипає пилом, а інформаційний осередок, наповнений життям. Тут систематично проходять різноманітні заходи. Кожна бібліотечна установа, вона повинна бути наповнена не лише книгою, вона повинна бути інформаційним центром. Так, як зараз проходять і акції до Великодніх свят, до 35-ї річниці Чорнобильської катастрофи. Захід щодо Чорнобиля. Ми хочемо зробити такий невеличкий відеоролик, де розкажемо про всі події і щоб трошки вдихнути повітря того, що було тоді. Звісно, це не дуже позитивне явище, але нам потрібно його пам'ятати. Тетяна та ще одна учениця Воловецького ЗЗСО розповіли, чи люблять читати та якій літературі надають перевагу. В будь-якому випадку книги – це дуже чудова річ, тому що навіть той самий запах книг, він ніколи не буде в тому самому інтернеті чи в різних гаджетах. Зір теж не буде портитися. Чи читаю я книги? Так, іноді читаю, але в більшості в даний момент скоріше інтернет обираю, ніж книги. Ну, я сама знаю прекрасно, що краще книги, ніж інтернет. Я дуже люблю книги, я завжди читаю тільки. А я більше люблю такі любительські романи читати, наприклад, на Ватпаді. Книги набагато краще читати, ніж дивитися фільм. Тому що книгу, коли ти читаєш книгу, ти повністю з головою окунаєшся в цей світ, там, де ти повністю проживаєш ці моменти з персонажами, повністю. Бібліотеки потрібні. Нам потрібна розумна нація. Я скажу Джиммі Вольмера такі слова, що культура не повинна опускатися до рівня суспільства, вона повинна піднімати суспільство вгору. А це саме роблять бібліотеки. На сам кінець пані Надія привітала місцевих авторів та шанувальників книг із пройдешнім святом. Побажала і надалі розвивати друковане слово та примножувати культурне надбання краю. Приєднуюся до всіх вітань, які звучали сьогодні і будуть звучати на адресу наших авторів. В першу чергу хочу звернутися і до місцевих, так як у нас є свої поети, не буду перераховувати, у нас є так само місцеві поети, жителі Воловеччини. Хочу побажати того натхнення, всій спільноті, натхнення, не зупинятися писати вірші, твори, поезії, звичайно, для користувачів, щоб вони могли насолоджуватися книгою.